Примусова допомога. Російські КАМАЗи незаконно перетнули український кордон. Гуманітарку розвантажують у Луганську. Бойовики накрили градом 3 населені пункти на Донеччині. Найманці порушили режим перемир'я. Угоду на паузу, що дасть українцям відтермінування асоціації з ЄС, та як це позначиться на вітчизняній економіці. Наступ на Вісті триває. Головний редактор газети Ігор Гужва кілька годин провів у відділку міліції. Одяг для БТРів. Полтавський пенсіонер зібрав команду для створення унікального захисту для військових машин. Вітаю. Головне на цьому матеріалах наших кореспондентів. Я Ігор Попковий. Я дякую, що ви з нами. Один загиблий, п'ятеро поранених. Так розпочався другий тиждень хиткого перемир'я у зоні АТО. Російські найманці активізувалися. Кажуть, у Радбезі обстрілюють не лише позиції українських силовиків, а й населені пункти. Вночі накрили градами 3 селища на Донеччині. І двічі атакували з мінометів, танків і градів Донецький аеропорт, який утримують українські бійці. Є втрати і в противника. Убито 12 бойовиків і знищено 3 танки. Бойовики пожвавішали. За останню добу атакували українські позиції 40 разів. Йдеться у зведеннях зі штабу АТО. Двічі штурмували і Донецьке литовище. І двічі наші десантники атаки відбили. 12 вересня 19:30 чисельною групою бойовиків за підтримки 6 танків розпочато штурм аеродрому Донецьк. Ворожий напад був героїчно відбитий воїнами, які обороняють цей важливий об'єкт. Зазнавши невдачі, терористи 20:50 розпочали інтенсивний артилерійський обстріл позиції оборонців аеродрому. Після чого аеродром Донецьку було обстріляно ще раз зранку 13 вересня о 5-й годині з застосуванням гранатометів. Градами бойовики накривають і сусідні з Донецьком села. Вночі реактивні снаряди поцілили на Жданівку, Верхньотроїцьке та Криничне. А в Радбезі додають, розвідка терористів вистежує слабкі місця біля Маріуполя. Бойовики активізували проведення розвідувальних заходів навколо міста Маріуполь з метою встановлення місць розташування підрозділів антитерористичної операції. Ситуація в місті спокійна. Наші військові повністю контролюють ситуацію на підступах до Маріуполя. А ось в Донецьку канонада не вщухає зночі. Артилерія гатила по всіх районах, кажуть у прес-службі міськради. Нічні гради люди фільмували на мобільні телефони. Обстріли у місті лунали і вдень, переказують місцеві жителі. Знову погоріли трансформаторні підстанції. Півміста ще й без води. Натомість у Луганську люди рахують не канонади, а дні блокади. 43-й день у місті немає світла і води. Мерія запевняє, комунальники роблять усе можливе. Утім, коли зварять труби і полагодять дроти, не знають. В обласній адміністрації додають, за час блокади вибратися з Луганська зуміли 20 тисяч людей. І повертатися більшість не хоче. У місті потрощені цілі вулиці та приватні сектори. На весь Луганськ працюють 2 школи, а із 60 бригад швидкої залишилося 5. Ірина Бабак, новини UBR. Примусова допомога. Російський гуманітарний конвой без жодних домовленостей всупереч міжнародним правилам таки перетнув кордон. Українських митників та прикордонників просто не допустили до вантажу. Як відрахували в ОБСЄ, загалом 220 фур вони незаконно заїхали вночі в районі Звареного. Це один із пунктів, який українські прикордонники не контролюють, кажуть у Радбезі. Представники Червоного Хреста гуманітарку не супроводжували, адже не бачили офіційних домовленостей Києва і Москви. Відтак, що завезли в Україну, достеменно невідомо. Сьогодні вночі в порушення встановленого порядку прикордонно-митного оформлення без присутності представників Міжнародного комітету Червоного Хреста російською стороною здійснено незаконне переміщення так званого гуманітарного вантажу через пункт пропуску Донецьк Російської Федерації та пункт пропуску Зварина України. Українські прикордонники та митники не були допущені до перевірки та оформлення вантажу і транспортних засобів. Представники Червоного Хреста вантаж не супроводжують і його зміст невідомий. Російська сторона запевняє, що у гуманітарці харчі й теплі речі. І за інформацією журналістів, зараз ці машини розвантажують у Луганську ЛНРівці. Звісно, без нагляду Червоного Хреста. І 70 вже порожніх вантажівок начебто повернулися у Росію. І без жодних порушень, лише в рамках закону, сьогодні прибула гуманітарка від Польщі. Допомогу зустрічали у Києві на Михайлівській площі, потім вона вирушить у зону АТО. Загалом близько 10 тонн харчів, термобілизни та медикаментів. Крім того, із сусідньої держави добровольчим батальйонам передадуть 12 автомобілів. Денис Квартальнов, докладніше.
Півтора десятка автівок із польськими номерами та червоно-білими прапорами відранку з'їжджаються до Михайлівського монастиря. У машинах – гуманітарка для бійців, добровольців та мирного населення. Збирали допомогу небайдужі поляки. Люди перераховували на рахунки, люди приїжджали, передавали конкретно в офіси, люди дзвонили, казали, маю автомобіль, хочу його передати. В загальному допомоги, я так приблизно на око, десь буде 8-10 тонн. Це прості поляки збирали цей вантаж. Робітники, бізнесмени, студенти. Вони телефонували в редакції різних газет, на телеканали, на радіо. Дізнавалися, яким чином можна допомогти українцям, які опинилися у такому скрутному становищі. Допомагали збирати вантаж польські журналісти. Вони ж і контролюватимуть, щоб гуманітарку доставили за призначення. А ось цей чоловік – лікар-хірург із Катовіце. Яцек Дудкевич в лютому вперше опинився на Майдані. І відтоді постійно допомагає українцям. Я, будучи лікарем, гарно розумію, що саме потрібно зараз людям на Сході, як військовим, так і цивільним. Тому передаю сьогодні підгузки та засоби, які стримують кров. В першу чергу Целокс. Його знаю за зараз катастрофічно не вистачає вашим військовим. Окрім харчів, ліків, термобілизни та одягу, поляки передають добровольчим батальйонам 12 автомобілів. Їх пропонували ще більше, але не всі підходять для умов війни. Тому пригнали переважно позашляховики. Для війни, для бойових дій потрібна машина, яка може їздити скрізь. І по бордюрах, і по болоті, і по горбах, і по ямах, і по всьому. І не просто, щоб вона їздила, щоб вона була ще виносливою. Разом із польським гуманітарним вантажем вирушає на схід і чергова партія допомоги від самооборони Майдану. Там, серед іншого, нові карти зони АТО для військових. Эти карты предназначены для наведения и корректировки артиллерийского огня. Вся зона АТО издана в масштабе в 1 сантиметре 500 метров. Крупные города и крупные районные центры Донецк с Макеевкой и Луганск изданы и районные центры изданы в масштабе в 1 сантиметре 100 метров. Кінцевий пункт призначення польської гуманітарки – звільнений Слов'янськ. Туди вантаж прибуде завтра зранку. Денис Квартальнов, Алі Карімов, новини UBR. Вдалі перемовичі зрада національних інтересів. Угода між Україною та ЄС тепер на паузі. Про це у Брюсселі домовилися представники Києва, Москви та ЄС. Зараз нашій державі буде простіше адаптуватися до європейського ринку та виконання своїх зобов'язань перед СНД, каже міністр закордонних справ Павло Клімкін. Натомість його заступник Данило Лубківський одразу подав у відставку, адже такі поступки Москві вважає неприйнятними. У самому ж Брюсселі запевняють, відтермінували лише положення, що стосується торгівлі. Решта угоди незмінна. Докладніше, Володимир Рунець. Імплементацію угоди про асоціацію з ЄС відклали на 15 місяців. Офіційна причина – дати Україні можливість виконувати свої зобов'язання в рамках СНД та стабілізувати власну економіку. Причина, з якої ми це зробили, і більш точно, надто важка економічна ситуація в Україні. З іншого боку, ми погодились відтермінувати реалізацію практичної частини угоди, бо ці 15 місяців дадуть можливість усім сторонам зробити зауваження та пропозиції. Багатостраждальна угода не давала спокою російському керівництву з моменту підписання. В Кремлі не приховували. Європейський вибір України шкодить їхнім інтересам. Переписати текст договору вимагали неодноразово. Зрештою, домовилися. Всіх деталей тристоронньої угоди наразі не розкривають. Та все виглядає на користь України. Протягом року наші трейдери зможуть вивозити свої товари до Європи за заниженими митами. Натомість дешевші і вищої якості європейські товари поки що не завалять український ринок. Йдеться про імпорт з ЄС. Українським компаніям дають час пристосуватися. Структура економіки під час війни потребує свіжого повітря, щоб відбудуватися, щоб відбудувати заводи. Нам потрібна пауза, щоб перебудуватися. Це дуже важливе рішення, і ми дуже вдячні Європейському Союзу за унікальну пропозицію щодо одностороннього доступу до європейського ринку, яка дозволить також нашим товаровиробникам дуже ефективно підготуватися до подальшої торгової лібералізації.
Але не всі налаштовані так позитивно. Одразу після брюссельської зустрічі подає у відставку заступник міністра закордонних справ Данило Лубківський. Пояснює, рішення просто. На такий розвиток подій не очікував. Та й чомусь Павло Клімкін помітно нервує. Я дуже всім вдячний. І... Тобто ратифікації не буде? Ратифікація обов'язково буде. Ратифікація буде вівторок. Я це вже багато разів казав. Наскільки продовжено? Кремлівський представник, попри всі ухвалені поступки, і далі поводить себе агресивно. Каже, якщо угоду про асоціацію знімуть з паузи, Москва вживе заходів. Якщо по чаянню воно буде приміняться, означає нарушення сьогоднішнього соглашення, і в Російській Федерації є опублікований, значить, проєкт. Тим часом західні політики кажуть, відтермінування асоціації дає шанс, але без реформ Україна його змарнує. У Києві до реформ уже готуються. Наскільки я розумію, немає відкладення ратифікації. Після ратифікації угоди українська сторона реалізує все, що там міститься. Буде прийняти все законодавство. Уряд готовий прийняти план дій. Володимир Унець, новини UBR. В Україні дефолту не буде. Про це заявила голова Нацбанку Валерія Гонтарева на Ялтинському форумі. Економічне становище України погіршується, зокрема, через конфлікти з Росією, але підстав нагнітати ситуацію немає. За її словами, програма Києва із МВФ враховує нинішнє становище держави. Я вже 23 роки працюю у фінансовому секторі і всі 23 роки чую про дефолт. У 95-му з'явилась перша така заява. Відтоді про дефолт говорять без перестанку. Хочу запевнити, що це не так. Немає підстав говорити про дефолт. Але наша програма з МВФ передбачає такі повороти. Ця програма бере до уваги, що нам доведеться обслуговувати і сплачувати 3 місяці. Це дає нам підстави відкидати навіть дискусію про дефолт. Наступ на «Вісті» триває. Сьогодні міліція затримала головного редактора газети Ігоря Гужву. Його доправили до Печерського райвідділку міліції. Звинувачували в організації несанкціонованого мітингу, адже акцію на підтримку видання влаштували біля мистецького арсеналу, де триває Ялтинська конференція. Кілька годин потому головного редактора відпустили. Докладніше у сюжеті. Біля мистецького арсеналу, де відбувається Ялтинський форум, зібралися активісти, працівники газети «Вісті» та просто небайдужі. Мітингарі тримають у руках плакати зі зверненням до європейських посадовців. Просять підтримати видання, роботу якого заблокували працівники СБУ. «Вістям» закидають зазіхання на територіальну цілісність держави. Я сепаратистського нічого не нахожу. Там цілісність України. Їм не подобається правда, тому вони хочуть закрити. Активісти хочуть, щоб європейці їх почули. Натомість до них підходять люди у масках на чолі з Олесем Вахнієм, головою організації «Чесне слово». Свого часу це вони взяли на себе відповідальність за погром редакції газети. Люди Вахнія почали забирати плакати, кидали каміння та каштани. І міліція їх не трогає. Ви підійдіть і подивіться, хто там під масками. Дівчатки років 13. Видно, що це діти. Просто стидно, куди ми йдемо. Головний редактор «Вістей» Ігор Гужва закликає європейських дипломатів вийти з будівлі та вислухати журналістів. Які європейські цінності, якщо журналісти не можуть вийти і висказати свій протест проти репресій, проти видання? О чому ми говоримо? Ми хочемо відстояти свої права, ми хочемо сказати журналістам і європейським дипломатам, які тут зібрались, що свободі слова в Україні угрожає огромна опасність. Правоохоронці на людей в масках не реагують. Натомість вимагають від активістів та працівників газети «Вісті» покинути територію мистецького арсеналу. Мовляв, мітинг несанкціонований. Зрештою, Ігоря Гужву силоміць саджають у машину та відвозять у Печерський райвідділок міліції. Супроводжувати головреда нікому не дозволили. Нікого люди не чіпають, стоять мирно, не мішають проїжджій часі, нікому не заважають, щоб привернути увагу міжнародних організацій. Тут багато іноземців. Того ми сюди прийшли, а на нас нападають і рвуть плакати. Одразу після затримання Ігоря Гужви люди Олеся Вахнія намагалися знову влаштувати сутичку. Активісти відповіли співом. Зрештою, до активістів вийшов голова Європейського обраного агентства Хав'єр Солана і вислухав скарги людей. А Ігоря Гужву кілька годин протримали у відділку міліції. Склали проти нього адміністративний протокол за організацію несанкціонованих мітингів. Та зрештою відпустили.
все эти действия, которые совершаются против нашей газеты, против нашего холдинга, это действия, которые совершаются не сами по себе, действия, которые координируются людьми на самом верху нашего государства. Это действия, которые позорят нашу страну, позорят Украину как европейскую державу. Мы будем требовать наказания виновных, и мы будем требовать привлечения к ответственности в окне провокаторов и тех, кто покрывает их в органах власти. Ганна Бороденко, Дмитро Бойчак, новини ЮБР. Обмін полоненими триває. Цієї ночі з рук бойовиків визволили 37 заручників, зокрема біля Авдіївки, це неподалік Донецька. Про це повідомляють спостерігачі ОБСЄ. За їхніми даними, в обмін на своїх військовослужбовців українська сторона віддала 31 члена так званої ДНР. Скільки ще наших солдатів перебуває у заручниках, точно невідомо. У різних відомствах цифри варіюються. Так, за даними СБУ, у полоні 741 український боєць і обіцяють жодного з них не кинути на призволяще. Водночас самопроголошенці з ДНР та ЛНР кажуть, що вони тримають близько 8 сотень бранців, а в оприлюдненому ними ж списку фігурує трохи більше, як 400 прізвищ. Нагадаю, про обмін полоненими сторони домовилися на мінській зустрічі і поки що ці угоди виконують. Топазу дали не ту команду. Головний міліціонер Арсен Аваков у дуже різкій формі на своїй сторінці у Фейсбук відреагував на звільнення активіста антимайдану Ігната Кромського, відомого за прізвиськом Топаз. Напередодні райсуд Харкова звільнив його з-під варти під домашній арешт. Аваков нагадує, що Кромський вже тікав з-під домашнього арешту. Його двічі доводилося ловити. А послужний список Топаза солідний. Це і участь в антимайдані у банді Гіркіна та захоплення Харківської ОДА і Луганського управління СБУ. На думку Авакова, такі рішення суду – дурість, що підриває віру у стабільність. І її не можна пояснювати обміном полоненими. У Харкові згоріли 4 цистерни із реактивним пальним, а пожежа спалахнула на вантажній станції «Основа». Про це повідомляють у місцевому управлінні служби з надзвичайних ситуацій. На подію приїхало 18 пожежних авто, задіяли 2 спецпотяги «Укрзалізниці». Ніхто не постраждав. У соцмережах з'явилися повідомлення, що це може бути диверсія партизанів. Мовляв, знищили пальне, яким мали заправляти військову техніку в зоні АТО. Одяг для БТРів – самотужки, створюють полтавські волонтери. Ідея допомогти українським армійцям виникла у місцевого пенсіонера. Євген Логвінов, інженер-електрик і зварювальник, взявся виготовляти захисну решітку. Пенсіонер зібрав команду. Через соцмережі знайшлися і добродії, які жертвують гроші на метал. Євген Логвінов – полтавський кулібін. Цей чоловік виготовляє захисні екрани для українських БТРів, так звані кольчуги. Пан Євген побачив по телевізору, як волонтери з Кременчука допомагають армії, тож поїхав до них за кресленнями і взявся за справу. Як можу, так і допомагаю. Хай спасу одне життя, один БТР спасу, то вже можна жити спокійно. Перші кольчуги для БТРів виготовив із товаришем власним коштом. Потім самі повезли їх в зону бойових дій. Там і встановлювали. Ми робили на бойових позиціях оцей БТР. Обшивали для того, щоб захистити наших військових. Нині у майстра вже є команда помічників. Усі працюють добровільно. Івана Полтавця після поранення на Майдані до війська не взяли. Знайшов роботу в тилу. Коли просто вдома сидиш і нічого не робиш, або навіть і робиш, займаєшся своїми справами, таке враження, що я дезертир. Таке враження, що я міг би там стояти поряд із хлопцями, битися із ворогом, але, на жаль, не можу. Такі решітки рятують екіпаж і бойові машини від кумулятивних снарядів. Металеві екрани виготовляють на одній з місцевих металобаз. Власник, дізнавшись про волонтерів, сам запропонував допомогу. Безплатно. Каже, є речі важливіші за гроші. Ми вирішили допомагати обшивати ці БТРи, щоб спасати. І железяку, звісно, жалко. Ну, железякою, а якщо спасти чоловічу життя наших патріотів, то це для мене дуже велике діло, я вважаю. Волонтери за місяць сконструювали решітки для 4 бронемашин, але роботу не припиняють. Готують наступну партію кольчуг. Ну, поки це буде потрібно нашим солдатам. Хотілося б, щоб війна завтра закінчилася і оце все покинуть. Хотілося б. Але ж
Ну, але ж поки що ну, не видно кінця. Не видно. Значить, ми будемо робити, якщо це буде нужно армії, ми будемо робити, скільки хватить на сил, можливостей. Про полтавських добровольців знає уже все місто. Сини пенсіонера написали у Фейсбуці, чим займається їхній батько. Відтоді люди постійно жертвують гроші на добру справу. Світлана Максименко, новини UBR. Українські спортсмени знову у книзі рекордів. Протягом 3 годин підіймали гирю за важке 24 кілограми. А так вирішили відсвяткувати День фізкультури та підтримати спортсменів зі східних областей. Бачив все Денис Паладій. Фінал всеукраїнської естафети «Велоукраїна», змагання з американського футболу, показові виступи борців. На НСК Олімпійський сьогодні день фізкультури. Відтак на стадіоні представники понад 20 федерацій. Кожен виступ – ініціатива спортсменів. Прийшли ті, хто хоче це робити. Ви подивіться на їх обличчя, на обличчя тих дітей та юнаків, які займаються цим видом спорту. Вони прийшли, щоб показати свої досягнення, а не загнали їх для того, щоб вони виступили за обов'язковою програмою. Та в центрі уваги сьогодні спортсмени-гирьовики. Вони встановили новий рекорд України. Протягом 3 годин по черзі підіймали 24-кілограмовий снаряд. Ініціаторами були донецькі атлети. Хотіли показати, що навіть у складні часи мають право займатися спортом. Встановити рекорд запрошували всіх охочих. Ми висвітлювали, що спортсмени, і наголошували, що і не тільки можуть приймати участь, але насамперед для гирі 4 кілограми треба мати якусь хоча б певну підготовку, тому що вправа ривок, вона не є важкою, але вона є достатньо динамічною, і ризик в тому, щоб гиря не випала на поміст, є. Встановлювали рекорд понад 30 спортсменів, і ветерани, і початківці. Влаштували й шоу «Жонглювання снарядом, що палає». Зараз популярність цього виду спорту зростає. Гирями зацікавились навіть жінки. Беруть вагу на рівні з чоловіками. У мене рекорд 59 разів на 2 руки. Подружка займалася. Говорювала мене піти. Ну, я займалася іншим видом спорту, футболом. І так вийшло, що їм потрібні були дівчата. І так я пішла, мені сподобалось, почала займатися, з'явилися результати. У міністерстві обмежуватися лише святкуванням не збираються. Почали повертати в державну власність спортивні арени. Обіцяють вже в найближчий час збільшити кількість льодових майданчиків в Києві та відроджувати зимові види спорту. Денис Паладій, Кирило Ліхачов, новини UBR. Новини на UBR щогодини. Думайте про хороше і до зустрічі.